У цьому майстер-класі я розповім вам, як сплести ось такий перекручений джгут і зробити браслет, а можливо ви зробите і ланцюжок. Тож, починаємо! Приступаємо до роботи. Нам знадобиться бісер, голочка, ножиці, ниточка. Для такого браслету довжиною десь 15-16 см треба 3,5 метри робочої нитки. Отже, перший ряд мені зручніше зробити без голки. Набираю 2 бісеринки на нитку. Спускаю їх донизу. І набираю ще 2 бісеринки. І роблю перехрест ниточкою в бісеринках. Затягуємо так, щоб один кінець у нас був довгий, це буде робоча нитка, а один десь 10-15 см це буде кінець виробу. Або прикріпити туди застібку, або просто його заховати. У цьому відео я вам покажу, як приклеювати застібку, але це буде трохи пізніше. Далі ми знову беремо 2 бісеринки, нанизуємо їх на нитку і робимо перехрест. Ось що у нас виходить. Таких рядочків має бути 6, оскільки джгут у нас на 6 бісерин. І ще 2 бісеринки. Протягуємо. Продовжуємо нашу роботу. І ще 2 бісеринки, і це буде наш фінальний рядок, 6-й. Все, 6 рядів, все окей. Далі я вже беру голкою, бо голкою буде працювати зручніше. Нам потрібно буде замкнути коло із наших оцих 2 бісеринок. Що ми робимо? Ми на робочу нитку надягаємо голку і пронизуємо її у перший рядок знизу. Тобто у нас нитка виходить знизу, і знизу у перший рядок ми її протягуємо. Ось так. І далі у сусідній рядок вже зверху вниз. Тобто такий перехрест робимо. Затягнули. І ось у нас виходить таке кілечко. Із 6 рядів по 2 бісеринки. Далі ми завжди будемо набирати по 2 бісеринки. Набираємо 2 бісеринки. І пронизуємо у сусідню одну. Далі дивимось на наступний сусідній ряд і пронизуємо у 2 знизу. І таким чином ниточка у нас ляже трохи навкіс. Це дасть нам потім оці гарні перекручені лінії. Знову набираємо 2 бісеринки. І робимо таку саму дію. Спочатку пронизуємо у сусідню одну,
І у наступні 2. Далі так само набираємо 2 бісеринки, і тут треба бути уважним, бо ми будемо замикати наше коло. Перша дія точно така сама, пронизуємо у сусідню 1 бісеринку. Але далі треба пронизати не у 2, а уже у 3. І так буде кожного разу. У 2, потім у 3, коли ми замикаємо коло. Просунули у 3. Супер. Поки ми не сплетемо кілька сантиметрів, візерунок не буде зрозумілий, але повірте, все вийде. Далі знову беремо 2 бісеринки, пронизуємо у сусідню 1, і у наступному рядочку у 2 знизу вверх. Знову 2 бісеринки. Одну. І у 2 знизу вверх. Дві бісеринки набрали. У сусідній ряд в першу, і тут у 3 бісеринки, оскільки ми замикаємо коло. Пронизали. І таким чином ми плетемо весь наш джгут. Більше ніяких маніпуляцій не буде. Там під кінець трішечки буде інакше, але вся робота виконується саме у такій техніці. Я зараз ще трошки з вами проплету, щоб ви побачили результат.
Ось вже потрошечки вимальовується наш візерунок. У нас є таких 3 лінії по 2 бісеринки, які будуть між собою перекручуватись. Також, якщо ви зробите 3 різних кольори, у вас буде ось таких 3 різних стрічки, які будуть між собою перекручуватись. Це теж дуже гарно. Але саме у цьому браслеті я вирішила залишити лише срібний колір, бо він такий дуже самодостатній, його достатньо одного. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли по цій техніці. Я вже буду завершувати цю частинку відео, і у наступній ми з вами зустрінемось, де я вже зробила браслет на всю довжину. Я покажу, як закінчити і як додати застібки. Тому дивіться далі. Отже, мій жгут майже готовий. Я роблю фінальний рядочок. Фінальний рядочок буде трошечки відрізнятися. Фінальні рядочки, наших 3 рядки. Бо треба буде поєднати між собою прилеглі бісеринки, щоб у нас не було ось цього розходження. Дивіться, як завжди, 2 набрали у 2 проділи і робимо ще ось тут додаткове коло. Раз. І раз. Все, у нас між собою бісеринки зафіксовані. Знову 2 набрали. Просунули. У 2 нижні. І з'єднали між собою. Раз. Затягнув. І ще раз 2 набрали. Просунули у нижні 3. І з'єднали між собою ось ці верхні. Так, у мене тут закінчується ниточка. Ось так. Зараз спробую ще разочок.
І ось так. Все. Наш браслет майже готовий. Що далі я вам показую, як заховати нитку. Беремо наш залишок ниточки, просуваємо у голочку. Зараз. І проводимо крізь бісериночки. Ось так, наприклад. Раз провели. Далі дивимось, в яку сторону у нас йдуть перетин ниточок. Ось так, да? Значить, пішли оцей рядочок. Наша задача зараз заплутати ниточки. Тепер ось так. Знов так. І наскільки вам вистачить нитки. Добренько так заплутали. Ось, далі беремо сірник, чекаємо, поки він прогорить. Задуваємо і опалюємо кінець. Все, у нас ідеальний кінець. З другої сторони робимо те саме. І далі чіпляємо застібку. Отже, приступаємо до завершення нашого браслета. Нам треба одягнути застібку. Для цього я використовую клей B7000. Посилання на нього я залишаю в описі. Дуже подобається цей клей за те, що тут є вузький носик. І добре можна проклеїти дрібні деталі. А також, коли він трошечки застигає, там, де він десь виліз, його можна обережно пальчиком зачистити і все буде добре. І ось така магнітна застібка. Дуже-дуже сильна. Я також залишаю на неї посилання, щоб ви могли придбати. І дивіться, який тут механізм. Ось тут у нас магніти. Тут у нас виїмки, так, щоб ми вклеїли наш джгут. Так, ось різкість. Магніт неймовірно сильний. І дивіться, ось це воно примагнітилось, і ще ми його прокручуємо, щоб ось цей піптик у нас заховався за цю штучку. Тобто воно буде дуже-дуже надійно. Розкрутили і далі ось так дістали. Я прям багато зусиль докладаю, щоб це зробити. Ну що, поїхали. Я беру клей, надавлюю. Ось, видавили. І обережно, ось так, усе промащуємо. Прям добре-добре треба промастити. Так. Я б ще залила. Бо залишки ми потім легко взагалі приберемо. Так. Промастили. У мене він вже трошки старенький, тому трошки тягнеться, але нічого страшного. Так, другий наш накінечник беремо. І теж дуже-дуже добре все промащуємо.
Якщо там десь будуть залишки, то не страшно, ми їх ліквідуємо. Ось так. Так, перед тим, як закрити, я його протираю серветкою. Витерли носик. Засунули ось сюди цю штучку. Все. Повітря туди не проходить. Так, далі давайте так, щоб ми рівненько виставили наші ці штучки. Джгутик ось сюди засунули, зафіксували. Тепер беремо інший кінець, дивимось, де наша застібка, щоб воно було рівномірно у нас. Ось так. І засовуємо сюди. Ось бачите, у нас тут виліз клей. Нічого страшного, ми його одразу прибираємо. І якщо там десь будуть залишки, то через кілька хвилин ви їх теж обережно можете убрати. Так, ось ми вклеїли наш джгут. Ось бачите, отут є трошечки клею. Ось так просто пальчиком. І все, його нема. Наш джгутик має полежати 24 години, щоб клей добре схопився. Я зазвичай залишаю ось в такому положенні, щоб воно звисало ось вниз. Ну, тобто, ой, так, тут важливо, щоб не магнітились ці штучки. Там, наприклад, взяти мишу і ось так на мишу, там, да, щоб воно висіло у нас. І залишаємо на 24 години. Ну і зараз я вам покажу, що ми отримали. Так, ну що, пройшло 24 години. Ось така краса вийшла. І тепер дивіться, як круто застібається та розстібається цей браслет. Магніт дуже-дуже сильний. Так, і ось я навіть однією рукою можу чудово це все застібнути. Хоп. І ось так. Ой. Підвинули. Все. Подивіться, яка краса. Нагадую, що посилання на цей замочок є в описі під відео. Також я хочу показати вам інший варіант. Є ще ось такі кінцевики, де ви можете за допомогою з'єднувальних кілечок додати застібку, яка вам до вподоби. У мене, наприклад, ось така. Діаметр цих кінцевиків теж 7 мм. Кріпляться так само, як і ця застібка на клей. Посилання на ці кінцевики теж залишу в описі під відео. Але подивіться ще раз на цю неймовірну красу та зручність. Сподіваюсь, вам було цікаво.